Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Про закони» зі мною, Тетяною Тріщук. В Україні з'явилися нові антикорупційні інституції. Національне антикорупційне бюро, Національне агентство з питань запобігання корупції, Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, а також антикорупційна прокуратура. Усі ці органи співпрацюють між собою, однак мають різні функції та завдання. У цьому випуску поговоримо про Національне агентство з питань запобігання корупції. Національне агентство з питань запобігання корупції – центральний орган виконавчої влади України зі спеціальним статусом, який формує та реалізує державну антикорупційну політику. Це відомство є відповідальним перед Верховною Радою і підзвітним Кабінету міністрів. По своїй суті, Національне агентство запобігання корупції, воно здійснює виключно моніторингову та превентивну функцію. Тобто, вона не має повноважень притягати когось до відповідальності, направляти якісь певні кримінальні провадження до суду. Воно лише здійснює моніторинг майнового стану державного службовця у відповідності до поданої ним декларації. І в тому випадку, якщо вони вбачають розбіжності або відсутність джерел доходу, для набуття того чи іншого майна, а також, якщо вони виявлять якесь певне майно, яке не буде відображено в декларації, лише в даному випадку вони подають відомості до Національного антикорупційного бюро, яке вже в свою чергу, маючи функції правоохоронного органу, воно може порушити кримінальне провадження відносно того чи іншого державного службовця за статтею «Незаконне збагачення». Незаконне збагачення – це коли чиновник має або купує щось, що за вартістю значно перевищує його офіційні доходи. Завдання агентства – зробити так, щоб статки усіх, хто отримує зарплатню з державної скарбниці, були прозорими та доступними. Однією з основних функцій Національного агентства запобігання корупції є ведення єдиного державного реєстру декларацій, відповідно до якого кожен чиновник різного рівня, який працює на державній службі, зобов'язаний подавати майнову декларацію встановленої форми, де зазначити про наявність майна, а також про наявність майна в своїх родичів, осіб, які з ними проживають. І відповідно до останніх змін законодавства, не подання такої декларації або подання неправдивих відомостей в таку декларацію, воно є кримінально-карним правопорушенням. Серед повноважень членів агентства безперешкодно входити до приміщень державних органів, органів місцевого самоврядування, мати доступ до документів, у тому числі і банківських, необхідних для проведення перевірки. Якщо вони викриють неправдиву декларацію, її автору загрожує 2 роки ув'язнення. Пошук корупціонерів не є основним завданням антикорупційного агентства. Відповідно до аналогічних органів в Європі, вони повинні створити і постійно удосконалювати таку систему, яка б дала можливість діяти на упередження. Тобто вираховувати та зупиняти корупційні дії ще до їх виникнення. Даний центральний орган виконавчої влади, він створений з метою здійснення антикорупційної політики в державі. Він складається з 5 членів, які обираються на конкурсній основі строком на 4 роки при умові не більше 2 строків підряд. З даних 5 членів обирається голова, який обирається терміном на 2 роки і не може бути обраний повторно підряд на наступний термін. За 2015 рік Генеральна прокуратура України зафіксувала 1171 корупційне порушення. 507 справ скерували до суду. Втім, в Україні у 1000 разів більше людей, які перебувають на утриманні у платників податків. І їхні статки також повинні бути перевірені. То, для прикладу, якщо особа здійснила купівлю певного нерухомого майна, вартість якої там в десятки, а то й тисячі разів перевищує рівень їхнього сумарного сімейного доходу, наприклад, за там останні 5 років. І при цьому особа не може повідомити джерела коштів, які були, звідки були отримані для придбання даного майна, то в даному випадку
за подачі Національного агентства запобігання корупції, Національне антикорупційне бюро може порушити кримінальну справу відносно тої посадової особи за придбання або за відчуження такої значного розміру майна. Члени антикорупційної агенції плідно співпрацюють з громадською радою Кабміну, яка контролює її роботу, дає поради та напрямки розвитку. Адже серед повноважень та обов'язків не тільки пошук корупціонерів, але й розробка відповідних законодавчих норм, виявлення корупційних ризиків, погодження антикорупційних програм на державному та місцевому рівнях. Основною формою діяльності Національного агентства є засідання, що проводяться не рідше одного разу на тиждень. Рішення приймається більшістю голосів від загального складу агентства. У наступному випуску ми розкажемо про Національне антикорупційне бюро, яке займається безпосереднім виявленням корупціонерів. Ви дивилися програму «Про закони» зі мною, Тетяною Тріщук. На все добре!